Пошукові та слідчі роботи у згорілому коледжі в Одесі тимчасово припинені. У будівлі знову горить і зараз на місці працюють пожежники. Наразі невідомою залишається доля 12 людей. Напередодні з-під руїн витягли тіло загиблої. Це викладач вищої математики та інформатики Ганна Бортюк. Відомо, що вона допомагала вибиратися з пожежі студентам, але сама вціліти не змогла. Також надзвичайники встановили місце перебування іншої жінки, яку вважали зниклою безвісти. З нею все гаразд. Більше про пошукову операцію далі в сюжеті. На місці пожежі рятувальники розбирають конструкції. Тільки так зможуть потрапити всередину. Студенти та співробітники коледжу, а також люди, які працювали в сусідніх приміщеннях. Під час пожежі вони могли перебувати в будівлі. З ними досі немає зв'язку. До нас приїхала спеціальна пошукова група з Києва з кінологами та собаками. Будуть проводитися пошукові роботи з пошуку загиблих можливих та дізнання причини пожежі. Поруч чергують друзі та рідні зниклих. Катерина Чугунникова шукає свою доньку Людмилу. Люди розповідають, протипожежна сигналізація під час займання не спрацювала. Аварійну евакуацію ніхто не проводив. Деякі студенти телефонували своїм батькам, розповідали, що задихаються і навіть прощалися. Вона студентка коледжу, третій курс. Одногрупниця говорить, що да, вона була, виходили разом з кабінету, коридор повний диму, темно було. Вийшла з групою з кабінету і пропала. Намагаючись врятуватися, діти вистрибували з вікон. Відомо про одну загиблу. Це 17-річна студентка коледжу Ксенія Бабенко. Наразі 16 студентів у лікарнях. Дві дівчини в середньому стані тяжкості. В них опіки та забої від падіння з висоти. Ви представляєте собі, п'ятий етаж цього здання. Це огромна висота, і ділитися таким, і мати такі повреждення, це, в общем-то, чудо. Серед дорослих 10 ушпиталених, зокрема й співробітники ДСНС. Двоє з них у вкрай тяжкому стані. Причини пожежі розслідує поліція. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». На теперішній час слідчим управлінням розглядаються дві версії вказаних трагічних подій. А саме, займання внаслідок несправності електропроводки, а також умисний підпал. Вже відомо, що зайнялося на третьому поверсі коледжу. Цей навчальний заклад підпорядкований Міністерству освіти. З'ясувалося, стан протипожежної безпеки в коледжі не перевіряли вже багато років. Останній раз перевірка проводилась в 2014 році. Потім був, ви вже знаєте, мораторій. І після мораторію ще цей об'єкт не перевірявся. Облдержадміністрація розпорядилася терміново перевірити всі навчальні заклади області на відповідність протипожежної безпеки. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса. Причини пожежі в Одеському коледжі розслідуватиме створена урядова комісія. Про це повідомила прес-служба МВС. До неї увійдуть заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий, голови ДСНС і Нацполіції Микола Чечоткін та Ігор Клименко, міністри освіти і охорони здоров'я Ганна Новосад та Зоряна Скалецька, а також міністри Тимофій Милованов і Альона Бабак. Комісія має вирішити питання щодо надання допомоги родинам постраждалих і встановити причини загоряння.